інформації йшли, говорили з ними, розказували, і потім люди вже знали, чекали, дехто приїжджав. Тобто люди не були пасивні здебільшого. Не можна сказати так, що це така односторонній рух. Люди приїжджали самостійно, виходили на зв'язок, наші телефони. Телефони були їм відомі, вони телефонували. А, тобто сотовий зв'язок був? Був, ну, частково був, скажімо так, частково. Тільки сотовий зв'язок. Так. А був якийсь у вас інформаційний центр, куди люди могли прийти і дізнатися якусь інформацію? Або там листівки якісь ви розпосовували? Там така ситуація була, що сильно не походиш. Тому здебільшого це був зв'язок, або люди приїжджали там, де не було зв'язку, або люди телефонували, якщо зв'язок був, вони телефонували і, як правило, казали, що там такий населений пункт, така вулиця, те-те-те, там нема того, там нема того. І ми вже виїжджали. Щоб ви розуміли, в районі наші, от районні військові адміністрації до 24 лютого працювало 83 людини. А 10 вересня, коли ми повернулися в район, нас повернулося 3 людини. Потім ще 3 людини додалося. На сьогоднішній день у нас працює десь, якщо не помиляюсь, 14 чоловік. Тобто кадровий дефіцит такий? Кадровий дефіцит дуже великий. Особливо, я ж розказував вже, після того, як звільнення пройшло, пішли обстріли і люди здебільшого просто поїхали. І багато наших колишніх співробітників адміністрації, вони знаходяться або на Західній Україні, або ще більше знаходяться в Європі. А ви їм зарплату платите? Ні. А скажіть, будь ласка, як проходить співбесіда або перевірка тих людей, яких ви берете на роботу? Ну, от не вистачає кадрів, там ви не знаходите? Ми звертаємось до Служби безпеки України, просимо їх перевірку і дати свої резюме відносно цих людей. А, і, в принципі, ну, ми ж знаємо, ми ж своїх людей знаємо. І що я хочу сказати, знаєте, зараз от складається і була така ситуація, що місцеві, вони дуже чудово знають, хто з ким співпрацював. От вони все знають. Можуть не розказувати, але вони всі знають. Тому на рівні, там, не знаю, можливо, на рівні Харкова там є можливість, тому що велике місто, щось там приховати. А на рівні Куп'янського району щось приховати дуже важко, тому що воно рано чи пізно все вилазить і всі знають один про одного. А коли запрацювали вже ЗМІ у вас? ЗМІ? Да. Ну, Куп'янська газета у нас вийшла десь на початку цього року. Радіо відновили наприкінці того року. В жовтні, да? Телебачення? В жовтні відновили. Паралельно ми слухали Кацапське радіо. На жаль, воно просто з Білгорода у них стоїть там потужна дуже така вишка. І вони тут нам розказували, що нам здаватися треба, там хімічні загрози, ядерні загрози, все таке. Скажіть, а як швидко прибрали цю?